У Миколаєві відбувся мітинг проти використання формули Штайнмаєра. Працівники Служби безпеки України та поліцейські перевіряють причетність затриманого чоловіка у Кіровоградській області до пошкодження меморіалу вбитим євреям на Миколаївщині. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. У Миколаєві біля меморіалу «Струни пам'яті» відбувся мітинг та віче «Ні капітуляції». Учасники протестували проти погодження в Мінську формули Штайнмаєра. Слава нації! Ні капітуляції! Слава нації! Ні капітуляції! Антоніна Галкіна сьогодні бере участь в акції протесту. Вона була учасницею Миколаївського Євромайдану. Син Антоніни зараз воює на сході країни. Її позиція – виборів на окупованих територіях проводити не можна. Сьогодні люди зібралися висловити своє ставлення до того, як Верховна влада України здає інтереси і реально здійснює капітуляцію країни, здає інтереси Росії. Депутати Верховної Ради, президент і його так звана команда конкретно висловлюються за врахуванням думки Путіна при вирішенні питання Донеччини. Хоча насправді немає ніякої проблеми Донеччини. Є проблема Росії, яка вела свої війська і яка воює проти України. Нехай Росія виведе свої війська і все стане на свої місця. Всередині України ми вже розберемося. Син зараз на передовій, але якщо подивитися, що ми в Фейсбук висловлюємо однакову думку, одні й ті ж самі матеріали розміщуємо на своїх сторінках, у нас думки абсолютно сходяться. Біля меморіалу встановили намет, в якому збирали підписи до депутатів обласної та міської рад, а потім місцеві обранці мають передати їх до влади у Києві, аби не допустити проведення виборів на окупованій частині Донецької та Луганської областей. Свій підпис поставила Ірина Коновалова. Я підписувалася під документом під гаслом «Ні розведенню військ». Я патріот України. Те, що зараз відбувається з Україною, мені не байдуже. І мене це, в принципі, не влаштовує. Тому я, як патріот України, я повинна брати участь в створенні своєї держави, в створенні свого міста. За підрахунками організаторів, на мітинг прийшло близько 300 людей. Найголовніше, чого ми тут зібралися, це достукатися до нашого уряду, що ми проти капітуляції, що ми не згодні на перемир'я ціною залишити нашу землю, наших людей, там, на окупованих територіях. Ми за мир, для нас важливий мир. Але мир тільки завдяки перемозі. Ми будемо виходити, якщо це потрібно, кожен день. Нас повинні чути. Ми не віддамо українську землю. Подібні мітинги одночасно відбулися і в інших областях України, а також у столиці. Ніна Булах, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Служба безпеки України спільно з поліцією знайшли чоловіка, якого підозрюють у пошкодженні пам'ятника жертвам Голокосту на території Кіровоградської області. Та перевіряють його причетність до пошкодження меморіалу вбитим євреям на території села Богданівка Доманівського району Миколаївської області. Чоловік виявився мешканцем Києва, дуже відомим реставратором та колекціонером. Під час обшуків за його місцем проживання правоохоронці виявили низку доказів, які свідчать про цілеспрямовану підготовку ним до вчинення актів вандалізму щодо єврейських культурних об'єктів. Знайдено майже 30 металевих свастик, які він виготовляв власноруч у майстерні. Карти Кіровоградської та Миколаївської областей та відповідні записи із відмітками об'єктів для вчинення актів вандалізму. Аерозольні фарби сірого та чорного кольорів, які повністю збігаються з тими, що були занесені на пам'ятних знаках. Тривають слідчі дії для того, щоб далі встановити причетність цієї особи до низки актів вандалізму, які були вчинені саме в Миколаївській області.
Правоохоронцями чоловік не затриманий. В межах відкритого провадження йому повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 161 статті та частиною 3 статті 297 «Наруга над могилою». В разі доведення вини, покарання у вигляді штрафу або обмеження волі на строк до 5 років. Нагадаємо, 15 вересня в селі Богданівка виявили спотворений свастикою пам'ятник вбитим євреям. Голова обласної єврейської громади Михайло Гольденберг каже, впевнений, чоловік діяв не сам. Можливо, йому замовили це зробити, тобто невідслідкований весь цей ланцюг. І ще одне, тільки в тому разі, коли буде застосована 161 стаття з розпалюванням міжнаціональної ворожнечі, можливо, й можна очікувати на покарання гідне. Для мене було б важливо, щоб це покарання було і щоб нарешті з'явився слід відповідальності за такі дії. Адже навіть всі попередні акти, які були у нас в області, зокрема і місця пам'яті жертв сталінських репресій, яке було вщент зруйновано, залишились без уваги. Нікого не знайшли. Тобто треба покарання за наругу будь-якого пам'ятного місця. На мій погляд, як громадянина України, покаранню бути. І воно має бути озвучено дуже голосно. Зараз передаю слово до студії «Нового дня». Ми з вами зустрінемось у цій студії за півгодини о 8:30.